На превеликий жаль, ми, думаю, сьогодні вже розуміємо, що карантин раптово навряд чи закінчиться. Ми будемо виходити з цього стану достатньо довго і достатньо такою кривою. Або це буде пов'язане з тим, що хтось буде вже мати там вакцинацію, хтось не буде мати вакцинацію, хтось взагалі відмовиться від вакцинації. Це взагалі це буде ще достатньо довгий процес, який з нас буде тягнутися, я думаю, ну ще менш, не менше півроку, мабуть, ще і навіть до якогось там середини 22-го. На превеликий жаль. Але за чим мене... Я думаю, що перша річ, яку я буду робити, коли піде послаблення, я вже почав її робити, бо вже певне послаблення почалося, це їздити. А їздити по Україні, в першу чергу. Є дуже багато різних локацій, де я дуже люблю спілкуватися з людьми. А це і той сам Київ, і Львів, і Миколаїв, і Харків, і Дніпро, і Запоріжжя, і Суми. А й в Карпати поїду спілкуватися з людьми, спілкуватися на рівні закладів вищої освіти зі студентами, з викладачами. Ну і є надія, що десь в літі, може, навіть і вискочу за кордон трошки, але це вже буде залежати від того, наскільки нас послаблять на границях і так далі. Вже дуже кортиться особисто побачити знов світ і людей в цьому світі.